така справа. У нас з планетою Земля стосунки все складно. Хтось лише дає, а хтось весь час тільки бере. Ось і людство бере у планети Земля за рік більше, ніж вона встигає відновити. А натомість людство дає і що? Тони відходів. Якісь негармонійні стосунки, правда? Справа в тому, що ми не замислюємося, коли споживаємо. Купили собі більше, ніж потрібно, і викинули це на смітник. Нагодували себе, і упаковки теж пішли в загальний смітник. А далі куди? А далі на звалище, де все це розкладається і фізично, і морально. Мене звати Мар'яна, і сьогодні я розкажу тобі про те, які 5 простих правил приведуть тебе до нуля відходів. Ну, можливо, не одразу до нуля, але їх точно стане значно менше, і Земля скаже тобі дякую. Відмовляйся від непотрібного. Для того, щоб продукти не завітрювалися, ми використовуємо харчову плівку і завертаємо в неї продукти. Але це полімер, і він розкладається дуже довго. І краще використовувати тканину з воском або восковану тканину. Її можна купити в магазинах або зробити самостійно, особливо, якщо ви любите хендмейд. Мишка дуже любить мед. Почему? Хто поймет? Поки що не готова чи не готовий відмовитися від плівки, почни з маленьких кроків і використовуй її кілька разів. Таким чином, в холодильнику в тебе все буде красиво та естетично, а від воску ще й залишиться такий легенький медовий аромат. Використовуй натуральні інгредієнти замість важкої хімії. Усі ці жирознищувачі, очищувачі скла, підлоги, унітазів, освіжувачі повітря і багато чого іншого можна легко замінити рецептами з натуральними інгредієнтами. Гірчичний порошок, оцет, лимон і сода. Насправді в інтернеті купа простих рецептів, і до цього завжди можна залучати дітей, тому що вони обожнюють хімічити всякі суміші. До того ж, ви не труйте свій організм хімією, дбайте про здоров'я своєї шкіри і зміцнюйте свій імунітет. Відмовляйся від сміття перед тим, як ти приходиш додому. Не бери чеки в банкоматах і не бери тестери в косметичних магазинах. Принось додому лише те, що ти будеш використовувати, а не сміття, яке потрапить потім в відро. Замість пакувального паперу та скотчу для оформлення подарунків краще використовуй натуральні штуки. Наприклад, крафтовий папір та перероблювану мотузку. Скорочуй те, що ти споживаєш, або економ ресурси. Коли ти чистиш зуби, за 3 хвилини витікає 20 літрів води. Скільки це за рік? І візьми за звичку вимикати світло, коли виходиш з приміщення. Результат – економія для гаманця і для планети. Свідомо підходь до гардеробу. I've heard people say that. Так, дівчата, я знаю, що це може бути складно, але спробуй передивитися свій гардероб і відокремити те, що не носиш ти та твоя сім'я. Ці речі завжди можна віднести в благодійний фонд або магазин, наприклад, Ласку. Вони відбирають найкраще для продажу в своєму магазині, а все інше надають в дитячі будинки та потребуючі. Виручені кошти вони передають в благодійні фонди та соціальні проекти. Збери капсульний гардероб і не парся. Не купуй речі, які не підходять до твого гардеробу, і одноразові наряди на вихід. Результат – економія грошей і часу на підбір складних луків, менше місця в твоїй шафі, а також менше текстилю і інших матеріалів іде в сміттєві баки. Замість одноразових брит та зубних щіток сьогодні можна знайти багаторазові замінники. Навіть елементи жіночої гігієни вже стали багаторазовими, але, звісно, виробники про це мовчать. Просто підрахуйте, скільки всього одноразово ви використовуєте протягом дня. Продукти на вагу. Купляй у свою тару. Наприклад, у скляну банку або пластмасову. Таким чином можна купляти різні крупи, спеції, цукор і багато чого іншого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з вас купляв такі продукти в свою тару. Скажіть, як до вас в магазинах ставились? Відправляй на переробку. Шукай на товарах спеціальне маркування значки переробки. Є такі пакування, які, на жаль, не переробляються, і одні з них – це такі от лоточки зі спіненого полістиролу, які не розкладаються. Ти можеш обрати точно такий самий продукт, але іншої фірми. І це пакування відкласти у відро для пластику, яке потім буде сортуватися. Таким чином ти не спонсуєш виробництво пластику, який лежить у тебе в холодильнику 1 чи 2 дні, а розкладається 200 років. Вот это поворот!
Куди здавати відсортоване сміття? Окрім такої організації, як Вторресурс, яка присутня майже в кожному місті, є чимало класних організацій, які в цьому допомагають. В Запоріжжі є «Зелені відра», в Харкові є «Харків Zero Waste», а в Маріуполі є стартап «Екоджанк». А ти знаєш, що школярка з Маріуполя зробила відкриття про те, що деякі лічинки жуків здатні поїдати целофан? Це ж так круто! Не можу не сказати про батарейки. Справа в тому, що літієві батарейки, окислюючись, наносять величезної шкоди навколишньому середовищу. Чимало організацій, що борються за чистоту планети, займаються тим, що збирають ці батарейки і віддають на утилізацію. Так, як, наприклад, активісти слов'янські, які нещодавно організували безкоштовний збір батарейок в 14 місцях, які потім будуть утилізовані. Дізнавайся більше про речі. Наприклад, те, що ми з тобою називаємо паперовими стаканчиками, насправді не папір, а значить не макулатура. Справа в тому, що для того, щоб вони не протікали, їх покривають спеціальним шаром. І переробити такий матеріал насправді дуже важко, тому цим майже ніхто не займається. А пластикові стаканчики, зроблені з полімеру, в нашій країні взагалі не переробляються. А тепер уяви, в Києві кожного дня на сміття йде 1 мільйон таких стаканчиків. Мільйон, Карл! Ні. Ні. Коли ти розумієш, що відбувається в країні, то ти й дієш усвідомлено, а ще й других людей до цього долучаєш. Знаходишся ти такий в магазині, тобі продавчиця каже: «А ви чого кульочок не берете? Він же безкоштовний». А ви і такі: «А я не хочу, щоб ним черепашка удавилася». Органічні харчові відходи – це насправді більше, аніж сміття, яке можна отак от. Можна просто перемішати з брудом. Компостні відра можна використовувати ще й у місті. Компостом можна підживити рослини, що ростуть на балконі, і на клумбі, і взагалі де завгодно. А органіка, яка гниє на звалищах, вона виділяє нехороші гази. 2 роки тому двоє школярів 7 класу створили проект, який називається «Компола». І зараз на території України знаходиться більше 30 шкіл, у яких є свої компостери, які з органічного сміття роблять добриво. На цьому поки все. Дякуємо дуже «Зеленій школі» за корисну інформацію для створення цього матеріалу. А ти напиши, будь ласка, в коментарях, що ти вже використовуєш для створення меншої кількості сміття. І поділися своїми лайфхаками. Найцікавіші з них отримують наш дивовижний блокнот, який створений з переробленого паперу. Мене звати Мар'яна. Підписуйся на наш канал, далі буде купу корисних новин і дивовижних історій.